необхідний елемент для нормального життя людини – йод. В нашому організмі він є, але в невеликій кількості. Тоді, як для нормального життя людини, необхідна кількість йоду на добу – 1 міліграм. Необхідна доза йоду міститься в 100 грамах морепродуктів. Багато його в червоній рибі. В профільному магазині вранці купують переважно їжу для котиків. Поповнити запаси свого організму йодом фінанси не дозволяють. Себе не часто беру. А кошки мої без кашу не їдять, без риби. Треба пенсію побільше платити. Тоді ми будемо і красненьку покупати, і біленьку, і всяку. Червона риба продається непогано лише у вихідні і перед святами. У цьому магазині, наприклад, 4-5 кілограмів такі дні розбирають. Морська капуста дешевше і теж містить багато йоду. І за годину роботи продавчиня Анна вже продала ціле пластикове відро. За день по 3 відра я продаю. Ну, за неділю. Кожен день ми заказуємо по 3 відра. Йод є і в деякій солі, але 200 грамів її вартує 14 гривень, тоді як звичайна – 11 за кілограм. Не дивно, що йодована не користується попитом, в магазинах стоїть висока на полицях. Ну, я не вважаю, що це дорого для морської солі. У вас ще морська соль взагалі ціниться? Для покравчан тема дефіциту йоду та його необхідність організму не надто актуальна. Продукти, в яких він міститься, ледве згадують. Морська капуста, може бути, теж ще. Що можна кушати? Цибулю. Йод? Я не знаю. Оріхи. Що? Соль є дірогою, треба кушати. Саме дешевше вийде. Для більшості наповнити раціон сім'ї корисними продуктами не по кишені. Тим більше, що навіть звичайний перекус червоною рибою коштуватиме вдвічі дороже, ніж інша повноцінна страва без неї. Очень часто пользуются у нас популярностью круассаны с рыбой и салаты тоже. Назвіть вартість того і іншого. Салат стоит 89 гривен, круассан 55. Трохи дорожче коштує аптечний йод. При щоденному прийомі його вистачає на 2 місяці. Активний, таблетірований. Як-то його часто беруть люди? Ну, зараз, во время епідемії, ні, не часто. А раніше, да, постійно приймають. Ті, у кого проблеми зі щитовідкою, постійно б'ють. Йододефіцит може призвести до поламки організму, загального зниження імунітету, росту зобу, безпліддю та проблем з пам'яттю. Тож харчуємося балансовано, тим більше, що міцний імунітет дозволить краще пережити наслідки будь-якої хвороби, а нині це ой як актуально.